Дорогі друзі, вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І хоч Новий рік уже давно пройшов, то я намагаюся не відставати від Остапчука і Тетяни Попернюк і змінюю свій дивний образ, тому що ми говоримо про шоу «Маска». Отже, сьогодні у відео. Анонс номер 2. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Отже, у наступному випуску проєкту «Маска» на телеканалі «Україна» Жабеня змусить усіх танцювати і під пісню «Скібідибва». Також з ним будуть виступати черепашки-ніндзя, і на сцені також будуть образи черепашок-ніндзя. До чого б це? Троянда буде співати «Білі рози», стрілятиме трояндами і у троянди в білі пелюстки, а також у неї будуть білі троянди кровоточити. Що б це значило по Фрейду? Бо я соромлюсь сама розповідати. Напишіть мені у коментарях, на що це схоже – червоні плями на білому. Він їх скаже, що захоче собі таку розу, як наша троянда, а Сом співатиме без акценту, натякаючи на те, що він не Ван Дам. А на шпагат сідатиме сонце. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. До нових зустрічей!